Французам рекомендуватимуть вкладати гроші в Україну, принаймні інвестувати у виробництво та створювати спільні підприємства у Рівному. Таку головну тезу озвучила під час зустрічі з Володимиром Хомком представник посольства Франції в Україні Юлія Сотьє. Я приїхала до вас, тому що у вашому регіоні є французькі інвестиції. Серед них – представники дуже великих і активних компаній. При зустрічі їх представники розповіли про ваш регіон, умови створені для інвестицій. Тому нині ми схильні спонукати французькі підприємства створювати свої філіали тут. Ми вже почали готувати певні схеми роботи у деяких напрямках і сподіваємось на співпрацю. Рівне не проти перейняти досвід у теплоенергетиці, водопостачанні та утепленні будинків. Серед головних тем, які цікавлять французів – питання енергоефективності та енергозбереження. Проте такі проекти до останнього часу в Україні були збитковими, нарікає міський голова. До останнього часу в Україні неможливо було вибудувати схему інвестування, тому що були занижені вартості енергоресурсів. Ви знаєте, це колосальна проблема. Коли газ продавався в рази нижче собі вартості, то були випадки, коли ми будували котельню на пілетах, і вона виявлялась неефективною порівняно з газом, бо для населення газ був занижений там в рази. Але новий уряд задекларував вирівнювання цих цін, ви чули заяву нашого прем'єр-міністра, і якщо це станеться, то одномоментно всі ці проекти стануть дуже привабливі з точки зору інвестицій. Врешті обидві сторони погодилися, співпраця цікава та потрібна, а тому обмінялися контактами, аби вже незабаром підготувати конкретніші пропозиції. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський, новини Рівного.